були записки, є записка в сьогоднішньому випадку, в попередньому випадку були записки. На підставі цих записок ми розглядаємо версії особистої помсти, версії вимагання коштів, версії десь, скажімо так, громадської діяльності тих людей, які могли постраждали і могли постраждати від цих вибухів. Ця записка стала підставою для порушення кримінального провадження за замахом на вбивство. Це факт. І крім цього, те, що в вибуховому пристрої були уражаючі елементи, це також стало підставою для порушення кримінального провадження за такою статтею. Значить, подарунок від нас – моменто морі, ректор – моменто морі.